Політика UA продовжує ефір парламентського телеканалу «Рада». Вітаю, будемо говорити про молитву за Україну до Дня Незалежності. Гостем нашого ефіру є організатор Всесвітньої синхронної молитви за Україну, Боже Великий, Єдиний нам Україну храни Андрій Костюк. Пане Андрію, вітаю вас у нашому ефірі. Доброго дня, пані Наталя. Отже, 24 серпня весь світ буде молитися за Україну. Українці всього світу будуть молитися за нашу державу. Як з'явилася така ідея і наскільки реально сьогодні об'єднати весь світ навколо України? Насправді, я б сам хотів, щоб весь світ молився за Україну, тому що вона нам зараз насправді дуже потрібна. Будуть молитися громади, які відгукнулися на наш заклик. І багато таких громад на сьогодні? Ну, дивіться, на сьогоднішній день я маю 33 локації по світу і Україні в тому числі. Якщо пропорційно співвідношення, це десь відсотків 40. Це є за кордоном. Відсотків 60 – це є по Україні. А от за кордоном, якщо розглядати, які все ж таки країни вирішили долучитися до цієї грандіозної акції? Дивіться, насамперед Канада. Я маю комунікацію з хлопцями з Канади. Це є чоловічий хор у місті Едмонтон. І насправді, коли думка така зародилася, я обережно в них запитався, хлопці, а якщо би от таку справу зробити, чи ви би відгукнулися? Вони взяли паузу невеличку і потім все-таки відписали, окей, ми це зробимо. Ми це зробимо, але є проблема в тому, що тут є своєрідна пожертва, розумієте, в нас буде вихідний день, п'ятниця, 24 серпня, а по всьому світу то є будній день, і ви знаєте, жорсткі будні за кордоном, тобто всіх є бізнес, є робота, зайнятість. Але пожертва того вартує, особливо в час, коли в Україні на Сході тривають такі воєнні такі події, агресія Росії і на Сході, і в Криму. От наскільки важливою залишається молитва не лише в Україні, а молитва в усіх куточках світу? Ну, стосовно куточків світу, то крім Канади, приємно, що доєдналися поки що 4 локації у Сполучених Штатах. Канада, Сполучені Штати. Канада, Сполучені Штати, Данія, Греція, Італія. Я боюся зараз помилитися. Навіть у Казахстані у нас є локація у місті Алматы. Там є людина, котра зголосилася це зробити там. І там теж є українці, які йому допоможуть. Знаковим я би назвав таке місце у нас, як Австралія. Там є такий отець Андрій, мав честь з ним нещодавно познайомитись, і він каже, ви знаєте, тут буде в нас перша година ночі, але ми це зробимо. Тобто важливо, щоб все-таки ця молитва звучала синхронно, і це головна умова. Це, так би мовити, не зовсім умова, це просто ідея, бо навколо цієї ідеї і є оця значимість цієї молитви «Боже Великий Єдиний, нам Україну охорони». Бо завжди всі свята ми святкуємо, як то кажуть, звертаючи увагу на часові пояси. Я маю таку ідею, щоб минути ті часові пояси, синхронізувати годинники всі, щоб ні в кого не спішив, не пізнив годинник на жодну секундочку. Зараз є маса сайтів в інтернеті, так звані атомні годинники, так? Можна взнати, яка буде година до секундочки в кожному куточку світу. В Україні, наприклад, коли будуть молитися українці? Гарне запитання, тому що нам би пасувало це зробити зранку до полудня, коли всі йдуть до церкви, але ми ввічливо мусимо зачекати трошки, бо ми не можемо заставити весь світ виходити вночі. Ну, така не зовсім би була правильна ідея. Ну, принаймні, якщо ми просимо так, вже помолитися і, власне, за Україну. Ми чекаємо до 6-ї вечора. 6-та вечора, День Незалежності, я думаю, то є абсолютно гарний, вже гарний вечірній святковий час, в який ми розпочнемо по наших локаціях в Україні це дійство. А в Едмонтоні, до прикладу, в Канаді буде 9-та година ранку, в Сполучених Штатах, в Австралії буде перша година ночі, і то вже не буде 24 число, то вже буде 25. В Сполучених Штатах 10, 11, ну і на європейському континенті там невеликий розрив в часі, там буде 4, 5 година вечора. Відеокартинку ми побачимо? Це буде представлено десь на сайті? Так, розумієте, якби у нас був в кишені, тобто, канал BBC, я так умовно кажу, в кишені,
то ми би, звичайно, зробили це помпезно і так далі, але ми керуємося такою установкою, що ми, оскільки це добровільна акція і така абсолютно аматорська, то цей присмак аматорства ми все-таки маємо зберегти. Це не, цю акцію не організовує ніякий уряд якоїсь країни чи якась величезна громадська організація. Це я просто висловив ідею, і ті люди, котрі відгукнулися на неї, вони самі нею запалилися і запалюють цих решта. А стосовно медіа-картинки, так, звичайно, вона буде. Ми не зможемо, я думаю, що ми дійдемо все-таки до 40 приблизно локацій по всьому світу. Ми не зможемо, напевно... Ще залишається певний відрізок часу. Будемо сподіватися, що інші країни долучаться до цієї акції. Ми... Мабуть, більше потрібно було би інформації, так? Для того, щоб залучати відповідні країни. Адже ідея настільки грандіозна, амбітна, а от втілити її в життя, потрібно було дуже добре так повірити в те, що це реально. Насправді в тому є теж своя родзинка. Вона видається такою грандіозною, надамбітною і, можливо, навіть, кому хтось скаже, нездійсненою. Але насправді українці є дуже дружна нація. А особливо ті українці, які є за кордоном, вони... кілька раз більше чують ту тугу і свою потрібність, власне, докластися до цієї молитви. І тому вони дуже активно реагують. Дуже активно реагують. Я би сказав, що в Україні часом треба більше просити, аніж за кордоном. І тому, я думаю, ми об'єднаємося і зробимо це гарно. Угу. Ну, хочеться, щоб і самі українці тут, на території України, об'єдналися, і молитва звучала в усіх регіонах, в усіх містечках. Знову ж таки, такої задачі не ставимо. Не ставимо. Ми зараз, наше завдання максимально поширити інформацію, що таке дійство буде. Що воно буде, це вже 100%. Ми в кінці того дійства зробимо такий ролик, де нікого не забудемо, покажемо всіх, змонтуємо це все, наскільки зможемо, відповідно. І, тобто не треба всіх, треба тих, хто хоче це робити. Тому що там є в Фейсбуці на сторінка, і на ній я прописував, що необхідно для того, щоб долучитися. Першим пунктом я писав вірити в Бога. Ну, ймовірно, безглуздо не вірити в Бога і співати «Боже великий єдиний». Любити Україну. Теж безглуздя, ну, рівно ставитись до такої країни і співати за неї молитву. І третім пунктом, я його не писав, але це зараз вже я розумію, треба бути романтиком, напевно. Треба на таку подію погодитись, її зробити, витратити свій час, можливо, якийсь кошт свій навіть, бо треба доїхати до локації, треба організувати людей і так далі, і так далі. Тобто, я думаю, що це справа все-таки романтиків. А от твір Лисенка вибрали «Боже великий єдиний нам Україну храни». Це найкраще? Теж родзинка. Я вже казав, можливо, про це в інтернет-просторі. Розумієте, є країна, ви знаєте, про кого я зараз, якої є інструмент з трьома струнами. Їм, можливо, цього достатньо. У нас є бандура, і, відповідно, цей такий академічний твір вибраний не просто так. Тобто будь-хто його не заспіває, вийшовши один чи два, маючи трошки слуху. Це не вийде. Це потрібно, щоб людина розумілася в нотах, в тональностях, вміла розкласти на голоси. І тому, власне, тут є теж значимість, що наша українська нація є, от, власне, такою. Тобто, хто має стати учасниками цієї молитви? Обов'язково колективи професійні? Ні, не обов'язково. І чи можуть пересічні українці долучитися? Звичайно, обов'язково. Теж на нашій Фейсбук-сторінці я в кінці написав, що обов'язково долучіть дітей і батьків до тої акції. Розкажіть їм про неї і візьміть їх з собою. Тому що, ну, можливо, тон буде задавати. Наприклад, якщо це в церкві, то це церковний хор. Якщо це десь на якихось площах, то, звичайно, буде такий, ну, можливо, не конче професійний, але все-таки хор, який задасть тональність, і вже решта людей його долучиться, підтягне. Долучиться, зможуть вже виконувати цей твір Лисенка, так, просто неперевершений. А от, власне, ми говоримо про локації українські. Якщо буде така можливість заспівати, виконати цей твір, помолитися за Україну, куди потрібно виходити? От, наприклад, якщо ми розглядаємо той же Київ, для того, щоб організувати людей. Ми постаралися про це подбати. Ми створили таку інтерактивну мапу. Це зараз може зробити будь-хто. Це не, ну,
як то кажуть, дядько Google все допоможе. Ми створили інтерактивну мапу, на якій щодня долучаємо нові локації. Люди мені пишуть чи на Facebook-сторінку, чи на емейл, відповідно, долучіть нас, будь ласка. Я беру їхню адресу, ставлю крапку на мапі і створюю Facebook-подію, власне, у тій локації, що є. Наприклад, Київ. В Києві буде дуже це гарно відбуватися. Поки що є одна локація, це є Патріарший собор Блаженнішого. У Львові, до прикладу, це буде серце Львова, пам'ятник Тараса Шевченка, там буде капела Дударик співати, вони будуть співати акафіст і після того заспівають «Боже Великий Єдиний», синхронізувавшись відповідно зі всіми. Тобто там вже буде аудиторія, я думаю, 3000 чоловік, не менше. Тобто ми вже назвали і Тернопіль, це буде і Львів, і Київ, так, ще так. Які міста України, ну, долучилися до прикладу, Сватове, місто Сватове захотіло долучитися, місто Лисичанськ теж долучається. Це дуже знаково. Тобто Україна, ми ще очікуємо, звичайно, завдяки і вашій передачі, якихось реакцій від організаторів, ну, звісно, людей активних. Сьогодні потрібна популяризація цієї акції. Так. І я думаю, що в нас ще є трошки часу, і ми, я цим зараз займаюся з ранку до вечора фактично, і я знайду час організувати все, проінструктувати, як це має бути, всіх людей, котрі захочуть долучитися. А от, власне, ідея ця отримала, скажімо так, благословення людей, так, церковних, і людей, які представляють, наприклад, Верховного архієпископа Києво-Галицького, Київської єпархії. От, власне, хто ще благословив? Насамперед, я прийшов до нашого владики Кир Василія Симонюка, і потім вже завдяки йому і отцям, які мені допомагають, це є моїх два надійних друга, отець Роман Дудчак і отець Олег Харишин, і вони допомогли здобути оце благословення Блаженнішого. Ви знаєте, напевно, я є звичайна людина, я не маю ніяких шалених регалій, але мені вдалося достукатись, і мені дали це благословення. Це зараз люди є дуже зневірені. Хтось підняв прапор, і всіх завжди дуже багато питань. А для чого він це робить? А що буде завтра? А хто вискочить в кінці на трон і махне, можливо, якимись там іншими прапорами? І тому... Хтось підняв прапор, криму його посадили за грати російські спецслужби. Так, я маю на увазі прапор ініціативи. Так? Я про це, що це благословення дало мені якусь надію, що все-таки мої слова будуть почуті. Ну, знаєте, якщо порівнювати, ви свого часу організували у Тернополі також масштабне дійство «Коляду флешмоб». От, власне, на прикладі цієї коляди, куди долучилися, приєдналося багато людей, от як ви оцінюєте цей захід? Це також, мабуть, була така теж ідея? Абсолютно спонтанна ідея. Ми ходимо щороку з колегами. Не вірилося в те, що можна буде її реалізувати. Є вузьке коло моїх друзів, з якими ми зустрічаємося на днях народженнях, на інших, там, на якихось туристичних виїздах, в Карпати разом їздимо. Ми ходимо колядувати, так ми собі вирішили. І віддаємо кошти діткам-сиротам. І ми на одній з репетицій перед Новим роком вирішили, що давайте зробимо, побачили тих хлопців з Едмонтона, пам'ятаєте, про них розповідав, що вони в торговому центрі в Канаді зробили це, в чужій країні. І нам спало на думку, чому нам такого самого не зробити в Тернополі. Ми надіялися, 30 чоловік, 40 чоловік прийде, ну може 70, це буде успіх, це буде весело. Ми просто робили забаву для себе. Прийшло 550 чоловік. Буквально в останні дні Facebook-сторінка просто спалахувала від повідомлень про те, що долучаються люди. Тобто, приклад такий став перший позитивний, другий, мабуть, збере також неймовірну кількість українців не лише тут, а й за кордоном. От наскільки важливо сьогодні таким чином об'єднувати українців різноманітними акціями, колядувати, молитися за Україну? Знаєте, тут я би все-таки відокремив ті дві події. Колядувати – це є весело, це є... Ну, це є насправді... Ну, так чи інакше, це також була акція «Захід», ви збирали гроші для сирот, ви молилися за хлопців, які колядували на підтримку хлопців, які на фронті. Ми тоді назвали «Україна чекає на тебе», ми скоріше колядували для хлопців тих, що і дівчат, тих, що за кордоном, і покинули сім'ї тут в Україні таким чином. А цей захід, молитва за Україну, Боже Великий Єдиний, я би його навіть назвав сумним заходом.
Тому що так, як зараз нам потрібно таке єднання і таке одночасна синхронізація, це насправді не забавки. Тому що от уявіть собі земну кулю, і в одну мить вибухне така енергетика потужна. Така енергетика, це навіть люди ті, що, можливо, є атеїстами, можливо, не вірять в Бога, вони все одно мали би розуміти, що це, ну, це є сильна енергетика, яку ми випустимо у Всесвіт і попросимо у Бога, щоб в Україні було все добре. Пане Андрію, я, мабуть, не випадково згадала про хлопців, які на фронті, адже їм також потрібна сьогодні молитва. Можливо, черговий крок, черговий захід буде присвячений саме їм, адже у вас, бачите, вдається нічого організувати таку широкомасштабну акцію. Я, до речі, звертаюся до хлопців, всіх, хто мене бачить зараз, котрі зараз є у війську. Будь ласка, відгукніться, ми з задоволенням би створили локацію і зараз до цієї акції, і це би було дуже знаково. Тобто хлопці, які на фронті, також могли би долучитися? Звичайно, звичайно. Там є дуже багато співочих людей, котрі є талановиті і в житті співають і професійно, і напівпрофесійно, і аматорське. Я думаю, що це можна би було зробити. Я просто мушу знайти цих людей, прошу відгукнутися, і я з задоволенням це зроблю. Особливо багато родичів цих людей, які сьогодні на фронті, які також хочуть молитися за них. Тому, бачите, скільки б людей могли би долучитися до цього заходу. Головне, от, власне, говорити про це. Так, бачите, інформувати я населення. Тому, власне, десь хотів відокремити якусь конкретнішу ідею, бо ніби так здається, що молитва за Україну є надто загальна. Але молитва – це є така сокровенна справа, яку просто кожен собі буде уявляти своє. Хтось буде молитися за родину, хтось за хворого, хтось буде в загальному за Україну, за подолання корупції, за покращення життя, рівня життя. Хтось за щоб мир прийшов хлопців на фронті. Нашу країну. Ну, мир, я двома руками за мир, ну, але, напевно, не будь-якою ціною. Мир буває різний. Тобто я про те, що кожен, молячись, завжди мовчки це робить, він не озвучує це, не розказує нікому, він робить це від душі. І, власне, на тому заході, я не знаю, скільки там буде тисяч українців по цілій земній кулі молитися, але кожен буде мати, закривши очі, буде співати і мати думку, мати свою думку. І я думаю, коли це все об'єднати, то вийде дуже гарний позитив. Ну, так, власне, мають молитися українці на День Незалежності. І з собою обов'язково взяти дітей. Так, я думаю, і молитися що разом із ними. Якраз наш час, коли відроджується на постсовєтському просторі, відроджуються українські традиції, вони не, є, не стають такими, як то кажуть, зашураними, вони стають креативнішими, цікавішими. То я думаю, що дітей якраз саме час дітей вчити, демонструвати їм, для чого ми це робимо, розповідати. Вони обов'язково зададуть 50 запитань, треба на них всіх відповісти. І що саме цікаво, на 27-й річниці української незалежності вперше пролунає така молитва на всіх континентах за Україну. На всіх настільки грандіозна акція, як от у вас виникла все ж таки ідея, як вона з'явилася? Хто вас надихнув на таке? Я пам'ятаю, їхав якось в автомобілі, і мені прийшла в думку така думка, вона почала розвиватися. Я зателефонував моєму доброму знайомому, оцю Роману Дудчику. То був ранок, пам'ятаю, як зараз, він ще був вдома, він ще було перед 9-ю годиною. Я кажу, чи можна я під'їду до вас? Я під'їхав, він вийшов, я випалив ту ідею, наскільки там скомканою вона не була. Він її вислухав, захопився, підбадьорив мене і сказав, що давай будемо думати. І після того я вже сповіщав хлопцям з Едмонтону, питався їхню думку, тому що якраз розрив між континентами. Ну, таким спонтанним чином, насправді. Пане Андрію, нас дивляться багато глядачів телеканал «Рада». От, що сьогодні важливо зробити, щоб все ж таки цю ідею було втілено в життя на широкому рівні? Тобто не 33 локації, а 130 локацій, набагато більше. Як в одному фільмі казали, треба вірити в себе і не бачити перешкод, і тоді будеш проходити крізь стіни. Я думаю, що цим прикладом невеличким, це не є якийсь героїчний вчинок, чи якийсь там знаковий такий вчинок, що, який вартує такої там шаленої уваги. Ми заспіваємо, помолимося, все пройдемо, розійдемося по своїх роботах, по своїх домівках і далі будемо жити. Але той приклад, що будь-хто, навіть в маленькому містечку,
може народити ідею, не треба мати грошей, треба мати гарних вірних друзів і вірити у систему п'яти рукостискань. І коли люди між собою тиснуть руки, вони обов'язково мають дивитися в очі. І тоді це вийде. Це як добрий вірус, вони заражаються. Тобто будь-яку добру ідею на благо України можна втілити у життя. І ось я це спробую реальний доказати. Приклад від Андрія Костюка, організатора Всесвітньої синхронної молитви за Україну. Боже великий, єдиний нам Україну храни. Молитва за Україну, ще раз нагадаю, відбудеться 24 серпня о 18-й годині. По українському часу. Виходьте в свої села, містечка, в різноманітні місця України, підтримуйте цю акцію. Молімося за Україну, щоб тут був мир, щоб ми були щасливі, заможні у власній країні. Я дякую вам, пане Андрію, за цікаву розмову. Дякую глядачам. Залишайтеся на парламентському і далі, і будете знати набагато більше.